королева чи повія? Гучний скандал через допис у соцмережі запорізького урядника Владислава Марченка. Заступник голови облради та ще й уповноважений із гендерних питань у своєму пості в Фейсбуці порівняв дівчат у коротких спідницях із повіями. У відповідь отримав шквал критики та популярний нині флешмоб «Забула запитати у Марченка». Це сторінка у Фейсбук заступника голови Запорізької облради Владислава Марченка. Минулої п'ятниці на ній з'являється допис, від якого соцмережі буквально вибухають. Девушки, давайте одеваться соответственно своим жизненным ценностям. Много в интернете, даже среди моих знакомых, девушек, публикующих свои фото в купальниках, мини-платьях и нижнем белье. Самое интересное, что при этом каждая продолжает думать, что она имеет высокую цену, к ней должны относиться с почтением, как к королеве. Посмотрите на свой образ и рассудите, на кого вы больше похожи, на королеву или проститутку. За лічені хвилини під цим постом з'являються десятки обурених коментарів. А згодом адміністрація соцмережі через численні скарги користувачів допис видаляє. Але обурення жінок вже не спинити. Владислав АК «Пещерна людина Марченко». Запорізька блогерка Катерина однією з перших у відповідь на допис урядника виставляє свою відверту світлину. Народилася ідея, а давайте, дівчата, з цього зробимо флешмоб. Мені Катя скинула цей пост, я думаю, боже, я навіть дочитувати не буду, це просто якась діч. І вже Вікторія запускає у мережу флешмоб під хештегом «Забула запитати у Марченка». Вона називає себе феміністкою та зізнається, у повсякденному житті віддає перевагу скромному одягу. Утім, допис можновладця настільки її обурив, що молода мати теж зважилася виставити у Фейсбук провокативну світлину. Всі підхопили флешмоб цей хештег, і я думаю, блін, людям не байдуже. Хештег «Забула запитати у Марченка» нині один з найпопулярніших в мережі. Дівчата охоче виставляють на своїх сторінках сміливі світлини та твердять, мають право носити те, що їм до вподоби. Іноді я вдягаю міні-спідницю просто тому, що вона є у моїй шафі. І виставляю фото в купальнику, тому що була на відпочинку. І моє тіло – це всього лише моє тіло. І я маю право його демонструвати. Запощу це фото, бо забула запитати у Марченка. І ще бо хочу, бо можу, бо відчуваю себе певним чином, бо точно знаю, що це красиво. Бо те, який вигляд я маю, нічого вам не скаже про те, хто я є і яка я людина. Те, що вся країна почала про це говорити, і вже стільки багато світлин у Інстаграмі, у Фейсбуці, і дівчата про це говорять, оце важливо. Це той самий, у кого забули спитати. Владислав Марченко не лише заступник голови облради, а ще й уповноважений з гендерних питань. Намагається довести журналістам, що у гендерних питаннях розуміється. Глибоко убежден, що жінка – це вінець Божого творіння. Певнить, його не так зрозуміли. І тут же починає сипати компліменти журналісткам. Ви совершенно прекрасно виглядите в лосинах там і в футболках. Це все нормально. Дуже важливо, ну, розгранічувати слово «сексуальність», то, що ви зараз представляєте, і вульгарщина. Я прекрасно відношусь до слабої половини пола. Ви зараз скажете, це сексизм. Так прийнято в наших традиціях. Чоловіків допис Марченка обурив не менше за жінок, принаймні тих, кого вікна опитали на вулиці. Ну, це глупо, як я вважаю, такий пост виставляти. Якщо дівчина одягається в короткі юбки, це не значить, що вони відносяться до тої частини людей, яку ви назвали. У нас вільна держава, тому я цілком підтримуюся. Активістка міжнародної організації Amnesty International, що відстоює права людини, пані Наталя, певна, подібні дописи, а тим більше від можновладців, формують у суспільстві хибне сприйняття свободи особистості. Ну, це те, що називається культура зґвалтування. Тобто звинувачується жінка, її поведінка і те, як вона виглядає. Ну і відповідно то, як вона виглядає, ну якби вона і винувата. Під час сьогоднішнього інтерв'ю автор скандального допису таки перепрошує. Можливо, где-то рисковато. Прошу прощення. Утім, авторки флешмобу кажуть, цього вже замало. Він не щирий. Він чітко, чорним по білому написав все, що він думає. Дякую, мені ваші вибачення не потрібні. Жінки певні, після таких висловлювань Марченко не може обіймати посаду уповноваженого з гендерних питань і має піти. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.